Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про те, куди рухається наша країна, яка ситуація у нас з економікою, що на фронті, взагалі, що у нас з переговорами, чи дійсно вони ще живі, чи ні. Ну, про це та багато іншого будемо говорити сьогодні з людиною, яка дуже непогано розбирається на зовнішніх і внутрішніх питаннях. Бо це все ж таки секретар Комітету Верховної Ради з питань розвідки, нацбезпеки і оборони, депутат Верховної Ради, полковник СБУ Альфа Роман Костенко. Роман, вітаю. Добрий вечір. Ще радий бачити. І зразу питання. От заява Зеленського остання. Україна готова до перемир'я на Великдень. Ну, дивись, я процитую, щоб ніхто не потім не сказав, що я вирвав щось з контексту, ще щось. Я не вважаю, що перемовини зайшли в глухий кут. Америка запропонувала зустрітися в США. Ми підтримали. Росія сказала, що в Америці не зустрічається. Росія запропонувала Туреччину або Швейцарію. США сказали, що переговорна група не виїжджати з США. Зараз м'яч на боці Росії та США, нехай Росія здається. Ми не будемо. Я не вважаю, що настав глухий кут у перемовинах. Дивись, я теж погоджуюсь, що якщо Росія хоче закінчити війну, хай закінчує, ми тільки за, ми підтримуємо всі ці. Але з цього виходить, що він і далі сподівається на переговори і займатися питаннями тої ж мобілізації або СЗЧ, щоб стабілізувати фронт. Він не планує, бо про це мовчить. Готовий на перемир'я, припинення вогню, припинення активної фази, перемир'я на Великдень. Давайте ще десь зустрінемось. Чому він і далі сподівається на переговори, на які вже навіть російські не їздять? І, до речі, він каже, що переговори не зайшли в глухий кут, хоча про це кажуть всі. Президент Фінляндії, прем'єр Великобританії, головна дипломатка Євросоюзу, всі, навіть канцлер Німеччини. А він каже, ні, не глухий кут. Це що, він просто не розуміє, що відбувається, чи це така марна сподівання? Ми чекаємо погоду у моря, чи єдине наше сподівання тягнути час, щоб Путін от-от помер? Ну, якщо ми говоримо конкретно про перемовини, Зеленський заявив, що він готовий до перемир'я. Ми пам'ятаємо, що і в минулому році було перемир'я, і таким способом, коли було пасхальне перемир'я, президент запропонував на 30 днів, там Путін на 3 дні, а президент на 30 днів. Я думаю, це просто такі дипломатичні кроки, де президент хоче показати, що він, в принципі, готовий йти на зустріч, тому що ти пам'ятаєш, що нас постійно Сполучені Штати звинувачили в тому, і Росія та сама, що це Україна не хоче миру. Ми розуміємо, що миру в даній ситуації не може бути, що Росія його просто не хоче і намагається весь час зірвати або перемовини, не те, що зірвати. Я вважаю, коли ми говоримо про перемовини, зайшли в глухий кут, я вважаю, що вони звідти і не виходили, вони звідти почались і там перебувають з самого початку. У президента своє бачення, звичайно, там йому доповідають переговірники, там обидві гілки переговірників, там Рустема Умерова, там Кирила Буданова, і вони доповідають, там, хто як бачить ці перемовини, і, скажімо так, нещодавно, до речі, і Кирило Буданов, і Давид Арахамія приходили в Верховну Раду і зустрічалися з керівниками фракцій, і розповідали їм про хід перемовин. Вони були закриті, тому там деталей розказати не можу, але вони також розповідали, що відбувається. Тому, повертаючись до твого питання, ще раз, я думаю, це дипломатичний хід президента, який показує в тому числі і в Україні, і за кордоном, де те, що Україна готова далі там до перемир'я, готова йти на зустріч для того, щоб, скажімо так, був якийсь мир або перестали стріляти. Тому, я думаю, націлено в першу чергу на це, а не на піднімати руки і здаватись. Тому, звичайно, питань багато. Зокрема, до самих перемовин, ще раз кажу, там спілкуючись навіть з тими людьми, які там приймають участь, і зараз, і тоді, так, різні бачення. Але все-таки, коли ти включаєш критичне мислення, то ти бачиш, що, в принципі, там здвигів ніяких немає. Тому що всі перемовини побудовані по питанню капітуляції України на Донбасі, і взагалі, щоб Росія взяла все без бою і потім продовжила це брати. І можна хоч мільйон разів ходити навколо цих умов перемовин,
і говорити про те, а от тут ми вирішили якісь як моніторити лінію фронту, а ми ще вирішили, як там ми будемо дивитися в очі один одному, або ще щось, коли не вирішені ключові питання, це питання, на яких умовах припиниться вогонь. Росія каже, віддайте нам свої території без бою. Ми кажемо ні, ну, частина нас каже, ні, не віддамо. І в результаті, звичайно, далі вже можна погодити все, що завгодно, але ключовими є оця історія. Всі це розуміють. І президент це розуміє, і всі переговірники розуміють. Просто у кожного своє бачення. Хтось готовий йти на ці поступки, а хтось не готовий. Дивись, коли делегація поверталася з Сполучених Штатів, була заявлена фраза, що є позитивні моменти. Ти сказав, що ви спілкувалися. От дивись, ця історія про позитивні моменти, вона... Я саме тому хочу запитати тебе. Коли ти про це чуєш постійно, то що? ти задаєш питання сам собі, чи є вони дійсно. А виходить так, що ми кажемо, коли вони приїжджають, питаємо, а що таке позитивні моменти? І в результаті ми розуміємо, ну не знаю, позитивні, може, що там не побилися на перемовинах, або чи я не знаю, чи це взагалі позитивне, може хоч би цим якось скрасити ці перемовини. Але, ну, типу, позитив, як я бачу і спілкуючись, це для засобів масової інформації. Тобто, ну, для нас позитиву там якогось такого, ну що таке позитив? Чи стали менше бойових дій? Ні. Чи противник перестав готуватись далі до війни, змінив свої плани? Ні. Питання одне єдине, яким зараз ще намагаються прикритися, це, звичайно, полонені наші, да, яких, слава Богу, там ми іноді змінюємо. І це дуже добре, це дуже правильно. Але я хочу нагадати, що ми обмінювались і до цього полоненими, і працювали, і ГУР над цим працював, Кирило Буданов, безпосередньо його організація, і Служба безпеки України, там дуже тісно з цим співпрацював. Тому воно було. Але якщо те, що ми зараз розмовляють, цьому допомагає, ну, то хоч оцей позитив, я вважаю, якщо він дійсно є, то слава Богу. Але щось, ну, нам обіцяли зараз, подивимось, дасть Бог іще обміняють наших хлопців. Так, всі чекають обміну на Великдень, тому що, скажімо так, будь-яка можливість повернути своїх з полону – це щастя. Неважливо, прив'язано це до свята, не прив'язано – це щастя. Повертати треба всіх. Якщо складаються умови так, що ми можемо повернути своїх, а віддати російський непотріб, ну, то це позитивно. Хоча 100% це не рівень цих переговорних груп. Це гарантовано. Друзі, я дякую вам, що ви дивитесь цей ефір. Я дякую, що ви активні. Я бачу, що ви почали писати. До речі, звідки пишете? Я бачу, що вже є Черкаси, Київ, Мадрид, Італія, Кам'янець-Подільський, Вроцлав, Суми. Пишіть, звідки ви дивитесь. Пишіть, це важливо. Місто, селище, країну. Пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть. До речі, тут інколи пишуть люди, з якої частини. От частину не треба, просто напишіть ЗСУ. Це нормально. Бо де частина, де знаходиться, теж не треба. А те, що добре працюють на Старлінки, це просто чудово. Пишіть, це важливо. Романе, дякую за відповідь на це запитання, але у нас є ще одне запитаннячко. Кабмін нарешті схвалив законопроекти про продовження військового збору, оподаткування посилок та цифровий платформ. Підвищений військовий збір поширюватиметься не лише на фізичних осіб, а вже й на ФОПів. Він діятиме мінімум більше 3 років після закінчення війни. Для фізичних осіб це буде 5%, для ФОПів 1, 2, 4 групи 10% від розміру однієї мінімальної заробітної плати на перше число поточного місяця. Наприклад, у 2026 році це 865 гривень. Для платників 3-ї групи єдиного податку ФОП та юридичних осіб, крім електронних резидентів, 1% від доходу. От все це чудово. Ні, я не жартую, що напрацювали, подали, але голоси на це є, і чого чекати, якщо депутати не проголосують. Як буде жити Україна з 1 квітня? Я не можу тобі сказати. Дивись, взагалі в Раді голоси є. Ні, я бачу. І те, що розповідають зараз криза... Більше 300 голосів проголосував. 300 голосів були за закони на минулому тижні. Я хочу пояснити, коли говорять про кризу в парламенті, дуже багато хто плутає. І як я вже говорив, що наші глядачі мають розуміти історію про те, що хтось рівняє
суб'єктність ради або спроможність ради по зеленому табло, по можливості депутатів голосувати за. Якщо голосують за, то значить рада спроможна. Але і ми там останнім часом бачили 165, 170 голосів. І все це почалось, така дискредитація, якраз після того, як уряд намагався правками всунути підняття податків не окремими законами, як зараз напрацьовано, а просто в діючі закони хотіли правочки попросовувати і щоб ці податки були підняті. І потім почали кричати, що Рада не спроможна. Так от, я скажу, що, а я навпаки думаю, що якраз Рада показала свою суб'єктність і спроможність тим, що не було голосів. Тому що, нагадаю, не голосувати за фігню, вибач мене, це також робота Верховної Ради. І це також прояв суб'єктності. Я іноді кажу, що, можливо, вона була тут більш суб'єктна і показала те, що вона не буде цього робити. Вже аргументовано чому? Тому що там можуть бути різні лагеря. Хтось каже, у нас війна, давайте піднімати податки, і з цим можна погодитись з однієї сторони. Да, війна, не вистачає коштів, тому що війна – це в першу чергу економіка. Хорошо, плюс. Але є інша сторона, і де я також можу погодитись, коли люди кажуть про те, що да, в нас війна, в нас не вистачає коштів, але в нас там є бачок, ми роздаємо кошти, і ще якісь процедури, вже не пам'ятаю, як вони називаються, там по 1000, і ще по скільки там ми роздаємо. Да, я розумію, що там проблеми є, але ми маємо пріоритизувати. Ми маємо сказати, ну не може такого бути, що ми з людей збираємо налоги, податки, вибач мене, щоб роздати знову людям. Типу, що це за такий круговорот, що ми маємо, але податки має підняти Рада. Давайте ми зберемось, уряд, Офіс Президента, там голови фракцій, народні депутати, і скажемо, у нас така от проблема щодо коштів, давайте вирішимо всі разом, там, урядом єдності, або просто об'єднаємось. Як ми будемо наповнювати наш бюджет? Великий дефіцит, є проблеми з забезпеченням армії, з побудовою, з роботою воєнно-промислового комплексу. Давайте зберемось і визначимо один напрямок. А то напрямок визначає там десь Офіс Президента, давайте я щось роздам, уряду це спускають, уряд не з ким не спілкуючись, перекидаються в Верховну Раду, а депутати, будь ласка, нажимайте кнопки «За». От і результат. І ще раз скажу, що в Верховній Раді не голосувати за фігню – це теж суб'єктність і теж робота. Тому я бачу, голоси є, а якщо там не голосують, просто це нормальний демократичний процес, коли Рада щось не підтримує. Значить, не було дискусії, значить, виборці, а депутати – це ті, хто спілкується з виборцями, значить, більшість, нормально депутати спілкуються з виборцями. Значить, виборці сказали «ні», і ми їх представляємо, нам це не цікаво, нам це не потрібно. Тому потрібна робота. Досить уже оце нате вам голосуйте, і ми з вашою думкою не рахуємося. Тому ще раз кажу, що звичайно, що вони зараз зареєстрували ці законопроекти вже правильно, але все це зараз зайде на комітети. В комітетах будуть довго прийматися рішення, має пройти комітети. Тепер уже уряд має прийти і пояснити. І я впевнений, що буде процедура, що голосів не буде, і представники уряду, я думаю, навіть міністр економіки або міністр фінансів буде ходити до кожної фракції, не як до цього там швидко засунули і проголосували, а і пояснювати, навіщо це потрібно. Бо тому що податки це серйозні речі, підняття яких потребує дискусії з суспільством в першу чергу. Ти знаєш, я погоджуюсь з тобою, я завжди критикую владу, ти знаєш це, але тут я хочу підтримати парламент. Більше того, давайте відверто поговоримо. Меморандум з МВФ потрібен Україні, щоб отримати кредити, але меморандум з МВФ підписаний ким? Я щось не бачив там депутатських підписів. Я бачив підпис Володимира Зеленського, я бачив підпис Пишного, голови НБУ, я бачив там підпис Марченко і Свириденко. А депутат хто з них? Вибач, будь ласка. Просто я можу запутатися. Ми про це й говоримо. Коли вони, знаєш, які аргументи нам дають? Я ж говорю з колегами в тому числі. Вони дають аргументи, ви не маєте права це не проголосувати, бо ми про це домовились з МВФ. А ми кажемо, а де ми були, по-перше, а друге, а чому ви не прийшли до нас і не спитали, чи проголосуєте ви,
за те, таке. про що ми домовимось, бо ми вас вибрали, і ви виконавча влада. А нам за це голосувати. Без цього не поїде. Те, що ви там домовились, не означає, що ми за це будемо голосувати. Ну, я думаю, ти розумієш, як сам як народний депутат. Це перше. Ну, у нас вже ж були такі прецеденти. Згадай угоду про корисні копалини. Голосуйте, негайно голосуйте. Голосуйте, А за що? кричіть, А за приходили що? всіх там. Ти що, у нас будуть такі гарантії безпеки. У нас там, я не знаю, Трамп сам буде в атаку з автоматом ходити разом з Венсом і з Рубіо. Якби ви тільки проголосували, там такі шикарні умови. Ми вам, звісно, не покажемо додаткові протоколи. Але вони класні, от повірте нам на слово, треба голосувати, бо все програємо. Проголосували, де гарантії безпеки, де нормальне відношення, де взагалі там питання покопали, ми віддали, і що зараз ми маємо, знову ж таки, нічого у відповідь. І це те ж саме буде. Тобто, багато питань. Тому, я думаю, я ще раз кажу, я вважаю це правильно, що якби вони прийшли, поговорили, сказали, оце ми збираємось поговорити з МВФ для того, щоб дали кредити там або ще. І Рада би уже по-іншому це сприймала. А коли тебе ставлять перед фактом, вони трошки запутались. Вони рахують, що вони звикли працювати там з 19-го там по даже той хай 25-й, да? І оці всі історії, які вже Рада пройшла, навіть при тому, що там я не скажу, що вона супер стала суб'єктом, а я тобі скажу, вона стала іншою, навіть слуги народу. І це видно вже по табло. Вже так, вже немає такого, що гей-гей. І нажав кнопку, залишились свої історії, але вже навіть з ними, з тими, хто раніше просто нажимав кнопки, потрібно говорити і потрібно пояснювати. І це вже показала Рада. Вони точно там пропрезидентські, вони точно там підігрують уряду багато в чому. Але отакі питання, це ж питання про політичне майбутнє в тому числі. Багато хто мажоритарник, яким потрібно повертатись на свої виборчі округи, а багато хто там хоче просто будувати свою кар'єру. А коли хтось придумав, а ти маєш це підсвітити і легітимізувати, вже навіть таких немає, хто готовий це робити. Тому ще раз скажу, що тут потрібен, щоб був баланс, і я хочу подивитися, як тепер будуть ці закони проходити, а я думаю, вони будуть по повній програмі, вони будуть ходити вмовляти, і потрібно буде дивитися загальну економічну ситуацію, яка є, що в нас по бюджету, що ми будемо робити з тими грошима. Бо ти ж розумієш, коли нам кажуть, треба срочно 50 мільярдів там, чи 60, а ми дивимось, 40 чи 50 роздали, просто роздали. Ми, до речі, про це Це ж ті питання, на які немає відповіді. Тому я вважаю, якщо такі якісь речі влада буде робити, має бути чіткий план, чітке пояснення, що от у нас там ми не можемо зробити ракети Нептун, ми не можемо там в достатній кількості дрони і т.д. Ми не можемо підняти зарплату нашим військовослужбовцям, які отримують там по 20 тисяч, на якомусь віддаленні вже, мінімальна заробітна плата. Зараз, реально, це зараз велика проблема, те, що я говорю з військовими, це 20 тисяч, особливо там у когось сім'ї, це дуже велика проблема. І тут треба чітко зрозуміти, на що ми піднімаємо податки. От на що? На зарплату військовослужбовцям чи на черговий єбачок? Черговий єбачок. І оце важливо. Тоді можна голосувати за щось, навіть непопулярні рішення. Але ще раз скажу, це має бути обґрунтовано і прокомуніковано з суспільством в першу чергу, тому що вони будуть там сплачувати ці податки. Хоча я противник підняття будь-яких податків от зараз. Друзі, дякую, що дивитесь. В чаті ВПО з Донецька, Одеса, Рівне, Черкаси, Данія, Київ, Позняки, Кривий Ріг, Троєщина. Слушайте, у нас сьогодні непогано доволі. Чехія, Одеса, знову у нас Ужгород. Пишіть, звідки ви дивитесь, пишіть, не соромтесь. Товариш полковник дає добро, це важливо, тим більше, що ви допомагаєте каналу, а канал допомагає вам більше знати. Пишіть, ставте вподобайки, коментуйте, поширте, це важливо. Скажи мені, будь ласка, єдине останнє запитання по цій темі, дуже швидко. Я говорив з деякими слугами, і вони кажуть, що вони чекали 2 тижні на комунікацію з Офісом і 2 тижні на комунікацію з Кабміном. Цього не відбулося. І вони заздалегідь зараз кажуть, голосів під це не буде. Скажи мені, будь ласка, а що так важко поговорити навіть зі своєю фракцією, тому ж самому Кабміну,
чи офісу. Ну, Зеленський привів цих людей, він за них відповідає. Ми завжди відповідаємо за тих, кого приручили. А що тут відбувається? Йому не потрібно це чи як? Бо ти правильно сказав, у нас тут про 20 тисяч питання, але може так статися, що не буде цих 20 тисяч, щоб заплатити, якщо ми зараз за все це не проголосуємо. Якщо уряд не буде комунікувати з депутатами, результату не буде. Дивись, я думаю, що вони просто не перестроїли ще на новий режим роботи, який я бачу. Можливо, я помиляюсь, хоча навряд чи. Це те, про що я говорив до цього. Що вони звикли, що вони там можуть позвонити Давіду Георгійовичу Арахамії або в офіс президента. І питання буде вирішено тим, що просто дадуть команду голосувати так, як скажуть. Але зараз трохи історія помінялася, я не впевнений, що вже й Давид Георгійович може позвонити і сказати всім 100% голосуйте. Чому? Бо я пояснив, що пріоритети помінялися і всі бачать, що їх тільки використовують. Ну, як мінімум, це ті, з ким я спілкуюсь, то там є багато питань до ситуації, яка відбувається. Вони кажуть, а нам то що? Ну нам що туди, що наступати, біжать, що відступати, да? Ну, але все ж таки вони кажуть, що багато рішень, які були прийняті, вони вже доказали, що вони були непродумані і неефективні. І в результаті всі оказувалися в стороні, як з НАБУ і САП, коли намагались ліквідувати, або там інші рішення, там їх можна називати. В результаті винуваті ставились депутати, хоча всі знають, і мені, я тобі скажу, там телефонували, казали, кажу, ви що там, ну, вибачте, при всій повазі, але у мене є якісь принципи, да, і там є, наприклад, у мене там питання до НАБУ можуть бути, але ж ми ж говоримо про інституцію, яка має там захищати в цілому, ну, боротися з корупцією. В країні, де люди вважають корупцію найбільшою проблемою, да, ну, не можна знищувати антикорупційні органи. Це питання, скажімо так, ну, я повинен на 100%. На 100%, більше того, в мене є питання до пана Кривоноса, очільника НАБУ, а от до самої інституції в мене головне питання, щоб вони були... Дивись, я те саме кажу, коли говорять, що там Верховна Рада, давайте її помножимо на 0, там і все таке, а хай буде тільки нас там Офіс президента, я ж і кажу, це про інституції. Ну, ми не про персоналі можете не любити Костенка, там Березу, там я не знаю, когось іншого, але це про інституцію демократичну, яка ну, наявність якої всередині країни говорить про те, що нам ще є за що битись, що ми дійсно, ну, на стороні добра. Ну, це така, от ці питання. Тому, повертаючись до твого питання, я скажу, що вони, мабуть, думають, що комунікувати треба по-старому, це просто набрати когось і не потрібно нікуди йти, тому що йти, пояснювати, там задають правильні питання, все ж таки за 7 років вже в парламенті, вже розуміють регламент, розуміють наслідки, розуміють, що потрібно після кожного голосування, ти не зможеш десь ховатися, тобі треба поїхати і потім виборцям подивитись в очі, а це не так легко, да, і коли тебе будуть задавати тобі питання. Це відповідальність. А відповідальність, це важливо, всі розуміють, що вона є. І коли раніше ти там все спихував, от президент сказав, то зараз вона вже так індивідуалізується дуже часто, особливо в мажоритарниках, хто навіть не розраховував. Тому я думаю, що поки що не перестроїлись на новий формат. От я зараз точно не знаю, або переб'ють їх назад, ну, в мене є сумнів, що буде так, як було, або ж все ж таки, ну, доведеться їм міняти між собою формат спілкування, там частіше президенту приходити, пояснювати, щось обіцяти, в тому числі там і політично, уряду. Ну, тож, ти розумієш, ти кажеш, от депутати ж їх, ну, от так видається, що не депутати їх, а вони депутатів. І оце вони вже мають зрозуміти, да? Що все ж таки депутати призначають уряд, і вони мають перед ним звітувати і приходити, і говорити, які в них плани. І вже багато законів не пройшло, які уряд подавав. А це, ну, це точно не робить честі прем'єр-міністру, коли депутати не голосують їх закони. І це питання вже таке, там при всій повазі, але це говорить про те, що хтось йде не в ту сторону. 100%. До речі, тут вашингтонські джерела кажуть, що вже до літа люди з оточення Зеленського можуть отримати санкції Сполучених Штатів за корупцію. І це не перебільшення. Кажуть, що як тільки закінчиться ситуація навколо Ірана, Україні будуть приділяти дуже багато уваги. І от тут я б сказав, дивись, я сам за боротьбу з корупцією, але тут я трохи напрягся.
Ну, вважай це не інсайдом, не прогнозом чи анонсом, а саме інсайдом. І вже знаю, що емісари Зеленського на Майамщині зараз і шкури лізуть, але ні, пан Умєров нічого не досягнув ФБР. Головне от для мене, щоб після того, як от зараз йдуть такі, там, ви не потрібно накладати санкції, не треба це оприлюднювати, ще щось, щоб інтереси держави при цьому не постраждали. В мене до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, а чи можуть, наприклад, от подібні санкції або загрози їх накладання стати причиною торгу та примусу нашої влади до якихось дій чи рішень? Чому я це згадую? Тому що зразу приходить на думку історія, коли Трамп каже, я вийду і покажу компромат на Зеленського і його оточення, і всі побачать, що в них з'явилося під час війни. Після цього Зеленський пише вибачення і каже, ну все, давайте миритися, це після скандалу в Білому домі, а потім підписують угоду про корисні копалини, засекречуючи те, про що ну от не ти, не я не знаєш. Але тоді цей компромат не з'явився. Зараз кажуть, що конфлікт виходить на новий етап. Це може бути загрозою для нас? Ну, дивись, от може бути все, що завгодно, але я тут, тут питання там, хто там в оточенні Зеленського, можуть чи ввести санкції, ну, звичайно, можуть. Після того, що робить Трамп, я впевнений, що й проти мене можуть ввести санкції. Ну, завтра скажуть, що я там, я не знаю, щось там неправильно зробив, і він вийде, це скаже, буде цьому впевнений на 100% проти тебе, і проти президента нашого, і проти спікера, я не знаю, там, проти... Дивись, вибач, будь ласка, вибач, після того, що хтось повинен цілувати дупу Трампа, і це сказано в публічно, тому ще раз скажу, після цього готовий вірити в все. Може бути все. Я тому дивись, тут говорити про це реально, що там Трамп буде. Чи може він це зробити з приводом і без приводу? Ну, звичайно, може. Чи буде він тиснути? Ну, це ж його стиль. Ми цей стиль знаємо давно. Він про це в своїй книзі писав, про перемовини, про те, що він постійно тисне, постійно погрожує, там, і постійно там на якомусь на компроматі, коли він є, намагається тиснути. Ну, це його стиль. Тому будуть корупціонери там в оточенні президента, не будуть, він їх знайде. Якщо будуть, він їх підсвітить і реально буде це використовувати. Але все, що сказав Трамп, ми вже це побачили, ну, скажімо так, все треба перевіряти, на все треба дивитися дуже, скажімо так, оцінювати це так дуже критично. Це перше. Ну, а друге, основна фраза, коли закінчуть з Іраном, ну, я думаю, що можуть видихнути наші президенти і всі інші, що, мабуть, не скоро вони закінчують. А якщо і закінчують, то я не думаю, що це буде кінець історії, чи там Іран програє цю війну. Тому що вони влізли туди, куди не розраховували, і не одна, як він називав, карта поки що не зіграла, все поки що зіграло на руку Ірану, попри те, що бомблять його. Але це ж уже така, скажімо так, гібридні війни, да, і ми розуміємо, що всі показали, що 23 кілометра проход може мати більше значення, ніж весь там американський флот, да, який залякує світ. Іран. І по факту весь американський флот або його велика частина не може нічого зробити, і весь світ просто стає заручником однієї країни, яка контролює по факту цей прохід і там 20% світових запасів нафти. Тому ще раз кажу, він може казати все, що завгодно. Якщо будуть корупціонери, він буде звинувачений. Не буде, він знайде, все рівно буде звинувачений. Призначить. Я зрозумів. Але, до речі, про Іран я з тобою погоджуюсь. І вважаю, що тут варто згадати і статтю Залужного, який сказав, що для Сполучених Штатів буде катастрофою, якщо вони почнуть наземну операцію. Але про це зараз кажуть всі експерти і кажуть, що це, мабуть, найгірший варіант розвитку подій. І все ж таки, я думаю, що, як би дивно це не звучало, загроза наземної операції може бути елементом тиску на Іран. Тому що велика кількість джерел на Близькому Сході мені кажуть про те, що війна дійсно може закінчитися найближчим часом, по багатьох причинах. Якщо вона закінчиться найближчим часом, з цього вигоду буде мати тільки Іран, як країна, яку Сполучені Штати не перемогли. А там нема гарного виходу для Трампа. Нема взагалі. Він і там луз-луз. Там нема жодного віну. І він, єдине, що кажуть, що тут варто подивитися, що буде 6 квітня. Якщо з 6 квітня там по 15, коли буде канікули
у американських законотворців, нічого не відбудеться в наземній операції, то, скоріше за все, нічого взагалі не відбудеться. Ну, ти просто уяви наземну операцію на території Ірану, коли зараз туди прямує те, що ми бачимо по засобам масової інформації, по оцінкам, там десь біля 7 чи 8 тисяч військовослужбовців. Там 82-га бригада десантна і морпіхи туди. Ну, просто от десант, ну, Дивись, називаємо загалом це зараз на більше Близькому десантна Сході- операція. Там або вони на цей острів Карсда, або ще десь. Ну, це може бути Галіполі, як в Туреччині, пам'ятаєш, А ти колись там уявляєш собі, Перша коли світова труни, війна. а ти уявляєш, коли труни поїдуть до Сполучених Штатів, От, і я це ж про що й кажу, напередодні, що а це поки що цього напередодні не було, виборів. да. Напередодні. Я тому кажу, наземна операція – це погана історія. Зараз краще оголосити, ми перемогли, далі розбирайтесь самі. Я розумію, що це дичина, але ще раз кажу, після того, як Трамп запропонував цілувати свою дупу наслідному принцу, ну, я не знаю, як це взагалі коментувати, тому це окрема історія. І все ж таки я схиляюсь до думки, що якось вони будуть зараз петляти з цієї історії, та підключили зараз Ну, перемовники. президент сьогодні чутенько бачив, як він сказав, ми можемо допомогти Трампу, якщо треба, розблокувати Ормузьку протоку. Ну, це такий легкий тролінг. Ну, як його хочете, за цей легкий тролінг прилетить. Хочеш, заб'ємося зараз? Ну, дивися, От просто- можемо забитися, але тролінг був хороший. Тролінг хороший, наслідки будуть погані. У нас кожен раз, коли він тролить Трампа, після цього нам або там щось відключають, або переквиняють постачати. Тому от по відношенню до того нарцису я би мовчав. І той нарцис, і той але мовчав. От це 100%. Так от, ЗМІ, до речі, не мовчать і цитують заяву народного депутата України, секретаря Комітету з нацбезпеки, розвідки та оборони пана Костенка, що слуги народу пропонують повністю віддати владу Зеленському. Я подивився твоє відео, коли ти це кажеш, і ти дуже обережно кажеш, це окремі, там ти говорив, все інше. Давай так, про що йде мова? Наскільки ця ідея має підтримку, і ця ідея зсередини залу? Я ж говорив про це. Я ж говорив про це, там у нас була тема розмови, я казав, що ми там були на одному заході і спілкувався з ним поважною слугою народу, і це була його думка однієї людини. Він каже, я би взагалі так зробив би, оце передав би. І я сказав, друже, мені таке краще не говори. І тому що, ну, про що ви взагалі там думаєте? Це не було там, що ми слуги, просто людина була з тієї фракції і висказала свою точку зору, що от я би підтримав, якщо владу би передали президенту, і він би одноосібно приймав би і закони, і керував би виконавчою владою, і все таке. От це була бесіда 1 на 1, і це точно не було історії там про всіх, але я ж не знаю, можливо, вони між собою там і спілкуються, але точно в мене була бесіда з однією людиною. Але ти сказав, що на таке тебе там дуже цікаво відреагував би. Ти сказав би, щоб якщо б це сталося, така узурпація влади, ти би навіть взяв би зброю в руки. Правильно я розумію? Звичайно, я ж захисник демократії. Я би став з тобою поряд. Оце та сама історія. Зараз нам контррозвідка пришє статтю посягання на державну владу. Да, Ні, це не посягання на державну владу. Це історія, коли хтось намагається узурпувати владу, розповідаючи, що вся влада від царя, це копіювання російського або білоруського сценарію. Це не так, дивись, ми ж розуміємо, тим більше, що ми говорили, там мені не ворог, ніхто. Це у людей такі, якщо думки, це дуже погана історія, ще раз кажу. Мені цікаво, це він придумав, це йому нав'язали. Я не знаю. Там людина дуже розумна, дуже адекватна, да, і просто що такі думки є. І я ж тут важливо зрозуміти ще раз, що це можливо наслідки дискредитації Верховної Ради персонально через кожного депутата. Але ще раз, Верховна Рада – це не Роман Костенко і не Береза, і не там інші народні депутати. Це інституція, яка зараз там проходить там період війни, і яка має бути, і яка має приймати. Ну, от просто уяви собі. От завтра не буде, наприклад, Верховної Ради. Це тому, чому я завжди кажу, що ми, знаходячись в Верховній Раді, люди нас не люблять, і, можливо, хтось і мріє, щоб туди прилетів якийсь іскандер, і на цьому питання закінчилось так, тактично, да? Але стратегічно, що ми отримуємо? Просто на наступний день. Ми не голосуємо воєнний стан, ми не голосуємо бюджет, і завтра
Ну, і зараз хто ухилянти скажуть, так це ж круто, завтра відкриваються кордони і ми побігли. Але Але росіяни крокують на Київ. але Зразу. моя історія це про інше, це про збереження країни в довгостроковій перспективі з її з усіма цими наслідками. Да? Я там не підігрую ухилянтам, я, скажімо так, борюсь за державу в цілому. І це є такі, знаєш, самі таке, що може статися. Так само і багато інших питань, там зміни в Конституції, що закони просто берегти і приймати ніхто не зможе. Тому це питання дуже важливо, що ця інституція – це запорука демократії. Якщо її немає, то тоді навіщо нам воювати проти Росії? Ну вони прийдуть, приблизно те саме буде. Один цар, і на цьому все закінчилось. Тому ще раз кажу, що ну, це такі погані думки, які треба пресікати відразу і ну, не давати навіть про це говорити. Погоджуюсь з тобою на 100%, але дивись, і в мене є зразу живий приклад того, що буде, якщо всю владу віддати Зеленському і Офісу президента. І це настільки наочно, що зараз всі це побачать. При тому це ганьба, яка вийшла вже на міжнародний рівень. Але для всіх я зараз прошу, друзі, проявіть трохи активності, поставте вподобайку, яку ви зараз забули поставити. Підтримуйте канал, нам потрібно ваші вподобайки, тому що так ми співпрацюємо з Ютубом. Так, Ютуб каже, реагують люди, треба показувати іншим. А також напишіть, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. Пишіть, це важливо. Так от, сьогодні відбулася подія, яка мене просто розірвала. Офіс президента в черговий раз потужно обгадився. І продемонструвавши свою дуже низьку компетентність. І те, що невігласи, на жаль, керують країною. Поясню, про що мова. 2 березня Ірина Мудра, яка, до речі, є заступницею голови Офісу президента зараз і була раніше, і де залишається близькою до Єрмака, повідомила, що оголошено конкурс із... Дивись, друже, я читав, ти мені кидав це питання, я його вивчав, це питання. Я зараз розкажу. Дивись, я тобі скажу, що це питання, що... Я спеціально, поки ти не закінчив постановку свого питання, що зрада або зрада, вибираю з двох одне. Давай. Да, я тобі хочу сказати, що тут якраз питання в тому, що я сам бачив лист особисто, який написаний звідти з суда, про те, що подовжено до 12 квітня подання оцієї комісії. І я тобі скажу так, що ну, от я працював не один раз з Іриною Мудрою, і навіть питання, пам'ятаєш, коли конвенцію міжнародну по Отавську ми призупиняли, вона там теж відіграла одну з таких ролей ключових. Тому, ще раз, я бачив цей документ, і вона одна з ключових персон, хто ним займається, і до 12 числа подається, і вони далі подадуть. Там були якісь моменти, але вони зараз подають, нічого не втрачено. Тому я відразу, поки ти не закінчив своє питання, я відразу тобі... Зради немає. Є зрада, я тобі зараз покажу її. Звичайно. В чому? Вони прогавили дати. Подовжено до 12 квітня. Тільки на сайті. А зараз я вивожу, дивись, спеціально я просто зачитаю. Причина в тому, що Офіс президента і навіть не знав, що взагалі є якийсь дедлайн на 29 березня. Ну, треба було процедуру читати, бо на сайті вже написано, будь ласочка, вже повідомили, що 29-го закрите все. І щоб ніхто не мав сумніву, вивесили всіх кандидатів від всіх країн. Вже є. Конкурс закритий. Ні, для України, звісно, все... Я тобі ще раз кажу, я особисто бачив лист, де, а ти ж розумієш, що це міжнародні відносини, і є нюанси. Я думаю, ти як ніхто це розумієш, бо ти в них приймав участь безпосередньо. Але я тобі кажу, це питання безпосередньо, ти якраз я бачив це питання, що написав, і я його дослідив, і я сьогодні, ми це в комітеті обговорили, я бачив цей лист. Тому тут я вважаю, що зради точно немає. А давай подивимось, тому що там лист трохи інший. Там лист про те, що конкурс переноситься на 12. Це наш лист. Це не захід, не лист цієї організації, яка відбирає суддів. Поясню, про що йде мова. Це у нас вирішили продовжити конкурс, а там він вже закритий. Суддів вже вивісили. Більше того, наступний конкурс в 29-му році. І це, я ж спершу, ніж задавати це питання, я ж теж дослідив. І більше того, ну, скажімо так, ситуація взагалі абсолютно дурна.
Про все було написано на сайті. Ні, звісно, зараз можна намагатися телефонувати, просити. До речі, якщо зайти зараз на сайт Офісу Президента і спробувати відкрити всі документи по цьому конкурсу, це буде неможливо. Якось дивно. Ну, правильно. Тому що поки вже все підвисено. Дивись, те, що ми сьогодні обговорювали, зради нема, питання рухається, комісію подаємо. Тому давай подивимось, наступний раз будемо проводити ефір, якраз повернемось до цього питання. Тому що, ну, дивись, ми ж з тобою так, якщо є проблема, ми її підсвічуємо. Якщо нема проблеми, ми кажемо, давай подивимось, щоб ми ж теж були об'єктивні, а не так, що ми всі в одні ворота там. Дивись, у нас з тобою ідеальна історія. У нас наступний ефір з тобою 13 квітня. Це наступний день після 12-го. Якраз. Це ідеальна історія. Ну, ми з тобою раз на тиждень постійно. І от я дивлюсь зараз на календар, 13 квітня – це наступний день після Дня космонавтики. І от в мене відчуття, що цю тему ми будемо підіймати. Бо МКС – це не тільки Міжнародна космічна станція, це ще й Міжнародний кримінальний суд. І якраз 13 числа буде все вже відомо остаточно. І я тобі хочу сказати, що я би... Організація, ти ж розумієш, якщо говорити про нього, ти бачив уже скільки там його країни, які попідписували. Я вже взагалі, питання вже взагалі до цього Міжнародного кримінального суда, до його суб'єктності, в цілому Путін порушив все, що тільки можна, всі, хто його підписали, там багато країн, куди він їздив або не їздив. Монголія, наприклад. Монголія, да. І ще якісь європейські, я не пам'ятаю. Ну, Штати не підписували, якщо, да? Ні, вони не підписали, ні Ізраїль, ні Штати. А я тобі скажу, що є одна проблема, про яку у нас всі забувають. І про це мені казали, до речі, судді саме МУСа, з якими я спілкувався, МКС. І вони кажуть, що, а ви розумієте, що, наприклад, та ж сама Росія може через своїх, ну, скажімо, не сателітів, а партнерів, наприклад, Бразилію, або ще якісь африканські країни, які підписали, подати справу про українців. Я кажу, як? Ми не можемо. Може. Курська область. Я кажу, да ну. Говорить, так, згідно МУСу, ви окупанти, всі, хто були там. І говорить, ви ж не забувайте про це. Ви хоч якось підкладіть якусь соломку, постанову Верховної Ради, рішення. І я такою здивовано дивлюсь, а ніхто цим не займається. Це теж про ті речі, про які я кажу. Це повинно було зроблено ще майже рік тому. Але гаразд, 13 квітня поговоримо про МУС, про Міжнародний кримінальний суд. Це важливо. Але дивись, при всьому цьому Зеленський зараз запропонував Мінкульту створити 1000 годин українського контенту та виділити на це 4 мільярди гривень. До речі, мені це до вподоби. Я вважаю, що ми повинні займатися інформаційним вихованням суспільства. Ми повинні займатися пропагандою в ударному сенсі свого слова. Ми повинні створювати фільми і серіали про наших героїв, і культивувати образ військового як того, хто є єдиною запорукою того, що у України є майбутнє. Я погоджуюсь на 100%, але при цьому 4 мільярда на контент є, а Міністерство оборони України з початку 26-го року, це відкрита інформація, не уклало жодного контракту на постачання бронетехніки ДСУ через брак коштів. В мене для тебе питання, як у члена комітету, секретаря комітету. Це про пріоритети? Ми будемо з відосиками, але без техніки на фронті? У мене колись теж був канал, пам'ятаєш, YouTube Костенко відстрілює називається. Він був в 2019 році, я його зробив, а в 2022 він потух. Але там є багато відосиків, і як війна закінчиться, я його відновлю, там, де я відстрілюю різну зброю. Так що, якщо твої глядачі дивляться, хай зайдуть, там є цікаві. Там з Марченком є, там із різними з Рахманів. Я особисто прийду до тебе, будемо відстрілювати Глок-17. Ну, так Глок-17 це вже такий, вже треба. Дивись, у мене доісторичний, ще 3-я серія. Ну окей, знайдемо тобі щось таке поцікавіше. Да. Тому, дивись, я в першу чергу хочу сказати, я не знаю, які там взагалі розцінки на ринках медіа, да, на створенні контенту. І те, це що нормально, ти... по ціні 4 ярда, от це великі гроші, але вони зрозумілі. Питання ж в іншому. Але дивись, я тобі хочу сказати, що тут і ти правий, і вони праві. Тому що в нас все ж таки гібридна війна. І війна, в якій контент відіграє дуже важливу роль, і через нього, так само, коли в нас немає свого, Росія нам доносить свій, і багато людей це споживають. Тому що сказати, що
Дивіться, це теж зброя. І я вважаю, коли... але дивись, ми зараз говоримо про правильний контент, який досліджений, який, скажімо так, піднімає патріотизм або просто заміняє те лайно російське, яке є. Да, в нас же ж є проблема, навіть іноді дітям немає що подивитися. Всі переходять на російську мову. Там деякі діти розмовляють з російським акцентом. І це проблема, тому що немає української. Це потрібно точно робити, бо це зброя проти Російської Федерації. Але, звичайно, тут в цілому проблема, що по контрактам, да, я знаю, є проблема, зараз поки що їх не підписують, в тому числі там по бронетехніці, але її підписують та не підписують. Більше там питання не в тому, що нема коштів, там є інші причини, і ми про це говорили з контррозвідкою військовою, із Міністерством оборони, із безпосередньо Укроборонпромом. У кожного свої аргументи, кожні аргументи по-своєму праві, і зараз намагаємося десь там знайти золоту середину. Але дуже багато контрактів на дрони, на боєприпаси. У нас післязавтра, у нас квітень місяць, вони ще не підписувались. І багато виробників дзвонять до мене, які мене там знають, і кажуть: Роман Васильович, а взагалі ви щось купляти будете? Ну, ви як країна у нас, ми як країна, буде щось закуповувати, бо ми розігнали свої мощності, військові в нас просять, ми іноді даємо це безкоштовно, бо вони кажуть, нам нема чим працювати, а замовлень до сих пір немає. І зараз визначає Міністерство оборони і Збройні сили між собою, а хто ж буде формувати потребу, бо раніше потребу формували Збройні сили, казали, от нам треба скільки дронів, скільки боєприпасів, отакий тип дронів. А Міноборони брало це, опрацьовувало, робило пріоритетність, або брала і там, що от танки треба, але да, трошки їх туди назад, а дрони от вперед, боєприпаси вперед. А зараз Міноборони хоче зробити іншу систему, де вони будуть визначати, чим має воювати Генеральний штаб. Це, скажімо, така дискусійна історія, але президент, скажімо так, дав можливість міністру оборони новому, скажімо так, робити якісь зміни. І от зараз вони між собою вирішують, ми спостерігаємо, але проблема в наступному, що в воюючій країні в квітні місяці і ще не загружені підприємства по виготовленню зброї і боєприпасів. Да, якась частина загружена. Укроборонпром, наш, бивший Укроборонпром, українська оборонна промисловість, отримав контракти. А приватники чекають. І тут головне, щоб не було, знаєш, історії про те, що от наші отримають, а ті не отримують. Оце важливо саме головне. Тому не можна, щоб в країні під час війни пробуксовували приватники і не знали, що буде завтра. Оце саме головне. Ну і там ми десь на зв'язку, спілкуємось, намагаємось, але поки що воно так слабенько їде. Але будемо сподіватися, що нам обіцяють, що от квітень почнуть укладати контракти, але це квітень. Ну да, квітень. Головне, щоб у квітні сказали, що це буде травень, а в травні, що в червні. А от там в липні гарантовано запланують на серпень, щоб в вересні нарешті підписати щось в жовтні. Ну, точно їх підпишуть, але я вважаю, що контракти Міноборони мають бути підписані там, в грудні це максимум були. І щоб зараз уже... Хоча зараз це не питання, наприклад, що там нічого не поставляється. Сказати там по правді, то в нас же ж є перехідні контракти з минулого року, по яким зараз ідуть поставки. Але в нас же ж є бюджет цього року, який зараз ми намагаємося використати, поки ми його не використовуємо. Потім в кінці буде, а давайте купляти, що є. І, знаєш, в кінці року намагаються потратити кошти. Це таке планування, воно не досить ефективне, якщо чесно. Але дивись, поки у нас бардак, відвертий бардак. Ти вмієш підсумувати. Це не підсумок. У нас бардак в закупівлях. У нас бардак, я знаю, дуже великий з формою. У нас бардак, дійсно. Може, тому що не ті люди займаються. Бо от я, наприклад, знаю декілька компаній, в яких займаються. У нас є проблема. Ти бардак, я просто не знаю твоє розуміння слова бардак. От, наприклад, АОС, вони там закуповують, у них там, скажімо так, є до них багато питань, але це точно не бардак. А от питань є багато, там, в принципі, вони чому? Коли є гроші, наприклад, і контракти... Тобто я маю їх хаяти. От я маю їх хаяти, тому що я реалістично дивлюсь на речі.
захищай. Ні, я кажу, як є, реалістично. У нас бардак. Я тебе поясню. Ну, от я, наприклад, зараз сказав, гроші і заплановано все ідеально на пітчинг під кіноконтент, а під бронетехніку якось воно все не складається. Хоча ти правильно сказав, в грудні повинно було ще минулого року все А закінчено. що за інформація по бронетехніці в тебе? Просто може у нас одна і та сама інформація. Я можу не казати в ефірі? Ну, я не знаю, просто де ти отримав цю інформацію. В тебе є допуск до державної таємниці, чи ти Ну, отримав у мене її по є кан- допуск до Ні, державної ти отримав таємниці. її по каналу по таємному чи не таємному, я ж не знаю. У мене просто є свої обмеження там. Дивись, я можу сказати тільки одне. А ситуація Давай дуже в цілому, що бронетехніка, хтось аргументує те, що бронетехніка зараз не так вже й потрібна. це теж є До таке. прикладу. Да, а хтось каже у відповідь: а якщо ж вона не потрібна, то чому ви закуповуєте за кордоном те, що можна купити в нас, хоча в нас там дешевше і краще? Це інший аргумент. Знаєш, хтось каже, не потрібно. Оце проблема. І це ми також комітетом досліджуємо, як це так сказати, прийти нам, що не потрібно, і купити за кордоном те, що можна купити всередині країни. Але ми не знаємо там нюансів. Хтось каже, що потрібна вона навпаки. Хтось каже, що це одноразова історія. На самому вищому, що ти їй заплатив за неї там 10, ну, 60 мільйонів, а вона поїхала в одну сторону і її спалив там І дрон таке за, теж може бути, коли за вона гола боса. $2000. І ці дискусії зараз треба, не треба, і все стоїть. Але так, дивись, але головне, що ті, хто повинні використовувати цю техніку, наприклад, в неї евакуватися або навпаки в неї йти вперед, вони кажуть, що вони не можуть це зробити через відсутність. Більше того, коли бригаді кидають голу техніку, це теж, ти знаєш, не гірше за мене, це проблема, тому що потрібен і час, і ресурс для того, її, щоб обладнати і привести до нормального стану, щоб використовувати. Але в цей час наші вороги спокійно і системно, методологічно скиглять нашим так званим партнерам. Ми закликаємо Сполучені Штати вплинути на Україну у питанні територій. І Вашингтон цілком здатний це зробити. Це саме те, що зараз потрібно. Радник Путіна Юрій Ушаков. Вони охрініли, бо більше того він додає, пропозиції США щодо України цікаві, але поки що не реалізуються, додає він. Скажи, будь ласка, ну, по-перше, це ж визнання того, що Росія самостійно не може здолати Україну і зараз звертається за допомогою Сполучених Штатів. Але це ще один момент. Це сигналізує про те, що вони не відмовляються від свого бажання отримати Донбас. Тож, ми бачимо, що ніяких просувань в цьому напрямку немає. То які перспективи взагалі в комунікаціях, якщо єдиний варіант, який я бачу і далі, це робити для росіян дорожчою війною, знищити чергову услугу, нищити їх енергопотужності, бити по нафтопереробним заводам, по всьому цьому і окремо стабілізувати фронт. От тоді вони погодяться. Чи ні, будемо і далі спостерігати. Що скажеш? Ні, ну однозначно, умови для перемовин, вони мають бути створені нами, якщо ми хочемо перемовлятись на рівні не з позиції «віддайте нам території», а з позицій хоча б, я вважаю, що стартувати треба хоча б з позицій, це лінії зіткнення, це хоча б, да, для початку. А для того, щоб дійти до цих позицій, нам потрібно проробити ще багато роботи. Ще раз, я там вже багато разів про це говорив, ми можемо бути оптимістами, песимістами, а я реаліст, я хочу говорити реальні речі. Дивіться, щоб почати ці перемовини, треба зробити багато речей, в тому числі на полі бою, дипломатичних, всередині країни, для того, щоб хоча б про лінію фронту, давайте заморозимо тут, щоб іти далі, нам потрібно робити більше і більше. І це і знищення ворог, це його виснаження, це виснаження його тилів, це завдання ударів, те, що робить зараз Служба безпеки України по тилам противника, це прийняття нових законів, як от закон я прийняв про збільшення альфи, наприклад. Ти пам'ятаєш, закон був, коли у нас були проблеми зі списанням. Казалось би, ну, списання військового майна. Ця війна стоїть сотні мільярдів доларів. Ти просто уяви, скільки майна повисло на людях, і його не могли списати, поки от ми не прийшли з командою, не зробили цей законопроект і його не почали списувати. Це закон 60+, коли дали можливість постарше людям іти і допомагати в тилу.
також, який ми зробили, і це також частина. Тому отак по крапельки і збирається ця вся історія. Про оптоволокно законопроект, ми дозволили без мита його завозити, це також є автор цього законопроекту. Тому лінія фронту, наш тил, дипломатія, все це має бути об'єднано і створити умови, я ж кажу, і це тільки умови для початку перемови. А поки що там противник бачить, що він десь може мати ініціативу по лінії фронту, да, і він буде собі далі намагатися нам ставити умови такі, які розуміє, що ми не погодимося. Ти ж розумієш, що це не за того, що йому потрібно зробити так, щоб ми не погодились, поки в нього є ініціатива. Коли в нього не буде ініціативи, він погодиться на що завгодно. Це ж Ну так я ж Російська про це й Федерація. кажу. У нас співпадають з тобою позиції на 100%. Да, і я тобі скажу, що поки він іде, от завтра ми скажемо, добре, ми віддаємо території. Ну, це от люди, які вважають, що це буде кінець війни, вони помиляються на 100%. Це буде історія про те, що вони його заберуть і завтра підуть на інший напрямок. Ну, ми навіть це упускаємо. Але він скаже, так, а що значить мир? Значить вибори. Хорошо, ми забираємо території, а ви проводите вибори. Ну тільки ж ви вибори проводите, всі українці мають голосувати. От у нас, скільки там треба, щоб було 100 депутатів у Верховній Раді? 10 мільйонів. Так, ми за вечір зробимо 10 мільйонів. А оказується, в нас не отримали російські паспорти люди, які живуть. Вони навпаки з українськими. Зараз вони теж мають приймати участь у виборах і мають бути представлені в Верховній Раді, ну там проросійська позиція. І вони організують. І це буде другий ультиматум. Ось побачиш, він 100% буде, коли росіяни будуть казати, що українці на їх території, яких вони окупували, яким вони погрожують. Це як референдум в Херсоні був. Це просто під дулами автоматів. І вони будуть казати, що вони будуть мати враховані, щоб їх представники були у Верховній Раді. От побачиш, ми до цього дійдемо. Це, звичайно, ми на це не погодимось. А вони скажуть, тоді ми знову йдемо до вас, тільки вже з Донбасом, не втративши на це своїх солдат, ну підемо забирати Південь наступний. Казус белі в них буде завжди, повір мені, від російськомовних одного якогось до там, скажімо так, обмеження прав виборців російськомовних або просто українців. До речі, ти мене підштовхнув до одної думки. Я от думаю, може мені запросити в ефір пана Євгена Хмару? Як думаєш, погодиться? Це треба з ним говорити. Треба запросити, хай, ну дійсно, він же може розказати про речі, які пояснять українцям, що відбувається, тим більше, що я вважаю його позицію, що для росіян треба робити війну все дорожче і дорожче, абсолютно правильно. Абсолютно правильно. І треба, щоб росіяни... Він взагалі дуже професійний, я його знаю давно, дуже професійний, глибокий, скажімо так, офіцер, який виріс на війні по факту. Тому з ним є про що поговорити, навіть просто... Я знаю, до речі, ми почали з ним, як завжди, з конфлікту. Ну, як завжди, і нормально зараз спілкуємося. Як ти завжди, так? Ні. Він зателефонував мені. Він тоді ще ЦСУ Альфа займався. Це взагалі була історія. Колись розповім. Скажи мені, будь ласка, але в мене до тебе запитання. Скажи мені, а от Зеленський зробив заяву. Це як не Роману Костенку, не народному депутату, а секретарю комітету по нацбезпеці. Зеленський каже, що за спиною держави будувалося 10 заводів з виробництва перехоплювачів. А це добре чи погано, що без інвестнянь, міндічів і інших пристосуванців все вдалося? Чи правда існують ці 10 заводів дронів, про які заявив Зеленський? Чи це все ж таки маніпуляція? І хто ж та людина, яка змогла відвантажити на 3 ляма доларів продукції, просто які зробили з китайських комплектуючих, використовуючи українські знання? Десь я подробиць не знаю, я бачив це також заяв, що там якісь заводи, але ж це наслідки політики, коли у нас не працювала міжвідомча комісія МКВТС по військово-технічне співробітництво. Це така комісія, яка дозволяє експорт. В цій комісії присутні всі силові органи, Міністерство оборони, комітету, представник там є, ГУР, СБУ, Прикордонслужба, а там сидить комісія за одним столом.
береться дозвіл якоїсь компанії, яка каже, я хочу вивести свій дрон там на виставку, або хочу вивести технологію. І кожен має право голосу. І простою більшістю приймається рішення на те, що дозволяємо або не дозволяємо. І я скажу, що до цього ця комісія працювала так якось суб'єктивно, не було якихось виписаних критеріїв, чому цьому можна, а чому не можна. За цього зателефонували, а за цього не зателефонували. І реально це була велика проблема, яку зараз так частково вирішили вже, коли є чіткі критерії, прописують, по яким можна, скажімо так, приймати рішення. Бо раніше за те, що ти підняв руку, це таких корупційних багато питань, тому що ти підняв руку, воно поїхало, не підняв, воно не поїхало. Да? І коли тебе не можуть сказати, а чому ти підняв? Я так вирішив. І нема ніяких аргументів, з тебе їх ніхто не требує. Тому це у нас є ДСЕК, Державна служба експортного контролю, і при ній ця, скажімо так, МК-ВТС працює. Тому то потім вона, коли змінили Шмигаля, Умерова на Шмигаля, вона довго не працювала. Тому що, ти ж розумієш, це такий лакомий кусочок, куди кожен намагається засунути свою людину. І довго не працювала, і Умеров, коли став главою РНБО, він тоді хотів засунути цього хлопця 28 років, Алоян, чи якось там, я його ні разу не бачив. Скандальна людина, з родичами Так, на... такий дуже серйозний кар'єрний рост, коли він там десь був у приватниках, а потім став зразу зам, по-моєму, між стратегпром, а потім у Умерова став замом глави РНБО. Це країна наша просто ліфт такий, що кожна людина може швидко вискочити. Його хотіли туди поставити. Батут. Да, тут я його не знаю, може він дійсно там якийсь геній, який може це робити, я не буду. Я просто кажу про нього як персону, який мав туди йти. Але там склалася ситуація, я думаю, хтось президенту все-таки доніс, що потрібно серйозніше до цієї історії ставитись. І там призначили зараз іншу людину, який прийшов з Генштабу, який більше в цих питаннях розбирається. І нещодавно, десь місяць назад, ця комісія почала працювати. І вже, скажімо так, є перші позитивні і негативні, когось випустили, когось не випустили. Але тут питання в іншому, що от по критеріям, якісь мінімальні є. Але в цілому глобально критерії Міністерство оборони ще поки не напрацювало. І люди що роблять? Кажуть, якщо ви не напрацювали, тоді будь здоров. Що таке технології? Це раніше, коли ми дивилися фільми про шпигунів, коли потрібно було в зубі зробити, вибач мене, отвір, зробити маленьку пленочку, вставити туди, або в інші отвори, скажімо так, і вивести це за кордон. Зараз, тобі нічого цього не потрібно. Ти кнопку нажав, воно вже в хмарах десь за кордон, правильно? І тут воно називається там, я не знаю, давай, як завгодно, Іван, а там воно називається Семен, і все. І ти там щось поміняв, і це вже інший виріб, і ти пишеш, що воно зроблено за кордоном. А ми тут намагаємося це втримати. І я з самого початку казав, що треба створити нормальні умови, щоб наші компанії виїжджали і робили там спільні підприємства. Хоча це дуже невигідно для нас, бо все остається там потім. Але потрібно створити так, щоб і нам, і вам було добре. Це там є питання, ліцензія, наприклад, або якийсь відсоток, щоб вони сплачували. Але просто на початку це не працювало, і вважаю, в цьому вина РНБО була на початках, тому що ми РНБО задовбували, вони це не робили. І після цього люди почали виїжджати самі, там створювати щось таке, і почали просто будувати, тому що держава на них не реагувала ніяким чином. Просто, не забороняла і не давала, але МК-ВТС не працювала, не було ніяких норм. Я вважаю, оце і привело до того, а тут замовлень не давали, до прикладу. А людям потрібно якось. От вони їхали туди і там будували ці фабрики, заводи або просто виробництва. І я тобі скажу, якщо зараз не роздупляться, і ще більше туди поїде, і ми будемо бачити ті самі вироби, тільки з іншими назвами по всьому світу. Тут воно, наприклад, називається Пісюан, а там він буде називатися Мирний герцог. Ні, Мирний герцог, Піздюк. Теж нормальний варіант. Тому варіантів багато. Ром, я тобі хочу подякувати за те, що ти відповідаєш на ці запитання. Вони складні, вони неприємні,
А багато хто каже, та ну, такі питання у Берези, все, завал. Ти приходиш, ти відповідаєш, за що тобі і подяка, і повага. І до зустрічі, як ми і домовились, за 2 тижні і поговоримо про Міжнародний кримінальний суд окремою темою. Хочу подякувати, до нових зустрічей, па-па. Друзі, я хочу вам подякувати за те, що ви дивилися цей ефір. Окремо подякувати, хто не забув поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео, підписатися. Це все важливо. Але головне – підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. І повірте, тоді справді все буде Україна. Бо якщо всі ресурси і можливості спрямовувати на Збройні Сили України, то у нас буде майбутнє, яке гідне нашої країни. Дякую вам. Па-па.